Що написав Борис Філатов? Я, до речі, реготав з цього посту. Чому? А? Чому? А там же ж я реготав не стільки з того, що він наїхав на Фейгіна, скільки з продовження цієї історії. Я про Фейгіна ж не знаю нічого, я ж не дивлюсь. Ну, він там наїхав на Фейгіна. Може, він і на Фейгіна, може він чи на Фейгіна. Я просто, ну, чесно. Давайте подивимось цей пост Філатова. Давайте, почитаю. Про президента Байдена, інформаційну гігієну та політичний піар. Сьогодні вранці я дав своє 58-ме інтерв'ю світовим ЗМІ. То був телеканал CNN. Від них мені стало відомо, що президент Байден в Києві, бо їхнє керівництво, розшукуючи знімальну групу, дещо засмутилося, що журналісти знаходяться у Дніпрі, а не у столиці. Безумовно, секретність, нікого і ні про чого не попереджали, тому хлопці і загубилися. Тож на 2 години я стулив свою пельку і мовчав, як риба. Який молодець! Мовчав, як риба, бо є речі, про які краще не кричати звідусіль, принаймні, поки це не озвучать ті, кому належить говорити за посадою. А в цей час різні фейгіни з іншими інсайдерами видавали в ефір ексклюзив, бо те, що знають двоє, те знає і свиня. Ну, тепер ми розуміємо, звідки ти знаєш, від тих двох CNN. Будь ласка, всі, кого це стосується, дотримуйтесь інформаційної гігієни. В нас в країні війна, і до перемоги нас наближають точно не лайки. І коли оце до перемоги нас наближають точно не лайки, це як фраза Порошенка. А тепер серйозно, жодного піару. Давайте, а ще сьогодні найбільшій іспанській газеті «Ель Мундо» вийшло вже 2 моє інтерв'ю, 57-ме за рахунком. Так, як і решту матеріалів, ви не прочитаєте його тут, бо я ніколи не публікую жодних посилань, тому що потрібно працювати, а не розповідати про себе любого. Блін, який, я просто не можу. Кожного дня в Фейсбуці я... Давайте просто, я хочу, давайте, з чого починається цей пост, з фрази, давайте подивимося. Сережа, прочитай. Про чи що? Ну так, сьогодні вранці, отак, давай. Сьогодні вранці я дав своє 58-ме інтерв'ю світовим ЗМІ. То був? А, поняв. То був телеканал CNN. Як і решту матеріалів, ви не прочитаєте його тут, бо я ніколи не публікую жодних посилань, тому що потрібно працювати, не розповідати про себе любого. 58 інтерв'ю, потрібно працювати, не розповідати про себе любого. Я молодець, мені CNN сказали, а я стулив пельку і нікому не сказав. Тому в Фейсбуці, отут я просто пишу цю історію, але я не розповідаю про себе любого. Ні, це зробив не я, це зробив зовсім інший дядька з Дніпра. Все, це не я. Як можна бути таким, ну настільки вже, я просто не можу, це як... У мене руки опускаються, тому що у мене недостатньо словарного запасу українською мовою. А в нього теж. Щоб це якось означити, щоб якось на це реагувати. Я реально не можу. Я дивлюсь, і це знаєш, це іспанський сором. Я такий, типу,